божевельні арештування, дві свічки та три ікони. У такому інтер'єрі пройшла перша літургія, яку очолили екзархи Вселенського патріархату. В Андріївську церкву на богослужіння прилетіла делегація з Константинополя на чолі з митрополитом Еммануїлом Гальським, який вже цієї суботи очолить об'єднавчий собор. You know that we are here in order to promote this process. Літургію проводили двома мовами – українською та грецькою. Навіть не дивлячись на сніг до Старопігії, приїхали віряни з різних куточків України. А може я тут і буду ходити, а може я тут буду і жити. Це ще є час і є ступеньки мої до пізнання істинного Бога, істини. І я прийшов служити Отцю, а я прийшов з Волині. В Андріївській церкві надалі проводять ремонтні роботи, які обіцяють завершити вже через рік. Тепер українська пам'ятка архітектури остаточно передається в користування Вселенським патріархатом. Міністр культури запевняє, що церква залишається державною власністю. Просив би не маніпулювати різними історіями. Вона передана в користування і... А наскільки років? Немає конкретних років, вона передана просто в користування. Але вона належить державі Україна. Це є в порядкуванні національного заповідника Софія Київська. Ірина Литва, Дмитро Діденко, Укрінформ.